У Бердичеві існує робоча група із легалізації виплати зарплати та зайнятості населення. Згідно рішення виконкому, до її складу входять представники виконавчого комітету, центру зайнятості, пенсійного фонду, поліції, фіскальної служби та депутатів. Минулоріч, зі слів начальника відділу з питань праці, управління праці, сім'ї та соціального захисту населення Світлани Заєць, робочою групою проведено 21 засідання і чимало перевірок. Проведено 6 обстежень рейдів у 81 роботодавця з метою їх інформування щодо легалізації трудових відносин. 12 спільних перевірок з державним інспектором управління Держпраці у Житомирській області. Нашими інспекторами управління праці проведено 3 інспектування щодо дотримання законодавства про працю. На виконання доручень Департаменту праці облдержадміністрації у 48 суб'єктів господарювання проводились вивчення причин виплати заробітної плати в місті Бердичів менше мінімального розміру. За результатами проведених заходів легалізовано працю найманих працівників в кількості 447 осіб. Деякі керівники вкидаються самі отримувати мінімалку. При цьому маючи серйозні структури. Серед міст обласного значення Бердичів, за офіційною інформацією, показує одну із найнижчих заробітних плат. Це не говорить про те, що дійсно люди отримують таку заробітну плату, а що частина заробітної плати виплачується неофіційно. Але хотілося, щоб керівники установ, організацій, які допускають порушення в цьому напрямку, самі зрозуміли і поки Світлана Миколаївна своєю групою підійдуть, то краще вони добровільно, значить, зроблять певні кроки в поліпшенні цього питання. 6981 гривня – таке число середньої зарплати по Бердичеву, що є найнижчим в області. Середня заробітна плата дійсно має бути вища, тому що у нас вона на сьогодні становить 6981 гривню. Це є нижчим показником у нашій області. Тому прохання таке було би до керівників, щоб підвищували заробітну плату в першу чергу собі як керівникам, тому що вони дійсно її отримують не мінімально, і вже фахівцям, які працюють на інших посадах. Тобто, щоб не чекали вашого приходу. Так.